В рамках проекту «Родом з дитинства» в дошкільному навчальному закладі номер 13 «Вишенька» проходить родинне свято «День іменинника». Дійсно, все дуже красиво, феєрично, весело, всі щасливі, усміхнені. Це справжнє свято дитинства. Дитинство посміхається різнокольоровими барвами, адже сьогодні в дружньому родинному колі зібрались діти-іменинники і їх батьки. Цьому дню передувала велика підготовча робота. І діти, і вихователі готувались досить ретельно. Кожна група виконувала своє завдання. Отож, яскраві кульки, гарна фотозона, ошатно одягнені діти та їх батьки підкреслювали особливу урочистість заходу. Першою до дітей звернулась Міні Маус, котра й повела їх у танок. І для того, аби підкреслити, що це саме день іменинника, всім присутнім запропонували одягнути ковпаки. Кожен зробив це з неприхованим задоволенням. Приємно зазначити, що це свято без перебільшення було дійсно родинним, адже завітали на нього цілі родини. В рамках проєкту «Родом з дитинства» сьогодні в дошкільному навчальному закладі номер 13 проводиться родинне свято «День іменинника». Воно для вас дійсно родинне, тому що ви прийшли всією родиною, бачу, і батько, і мама, і бабусі, дідуся. Ваші враження від цього свята? Дуже хороші враження. Ми дуже дякуємо, що нас пригласили на це. Ми взяли свято, ми взяли вихідні, ми готувались. І дуже сподобалось. Я думала, що це такі буде малесенькі, але дуже гарно. Дуже гарно. Я така просто... Радосно мені від цього свята. І взяла всіх внуків сюди. Гарне свято, дуже гарно. Дуже хорошо. Це наш іменинник. Мені понравилось. Це наш іменинник. Почаще би таких свят. Це родина. Як тобі свято? Дуже сподобалось. Я навіть приймав участь в конкурсі. Дуже сподобалось свято. Дякую, що організували нам таке свято. Мне очень понравилось, почаще бы таких праздничков. Детям приятно и родителям особо за деток приятно. Все хорошо. Про вихователей что можете сказать? Очень доволен вихователей. И Матвейчик доволен. Спрашиваем, как там. Говорит, все хорошо. Кормят хорошо. С вихователями все хорошо. Что бажаете деткам и вихователям? Хорошего настроения, хорошей погоди. І спокійних днів. А настрій був дійсно гарним. В усіх присутніх без виключення. Адже батьки разом з дітьми грались в різноманітні ігри. А Міні Маус придумувала все нові і нові конкурси, в яких діти брали участь з великим задоволенням. Програма свята була цікавою і насиченою. Задля того, аби ні одна дитина не залишилась поза увагою. Діти прекрасно відчували, що сьогодні все для них. Класне свято. Подобається. Тобі було весело? Так? А який конкурс запам'ятався найбільше? Зайчика в клемі. А розкажи, будь ласка, чи сподобалось тобі на святі? Дуже сподобалось. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє свято? Дуже подобається. Саме чим? Що організували це таке свято для дітей. Ви часто приходите до садочка? Кожен день. Так. Я ж приводжу і забираю дитину свою. А ви дуже відповідальний батько. Стараюсь бути ним. Що ви бажаєте всім організаторам сьогоднішнього свята? Здоров'я, миру, надоволення. Дуже гарне свято, все подобається. Дякуємо вихователям і завідуючій нашого садка. Як ви вважаєте, для чого необхідно такі свята проводити? Хоча і час важкий, але все ж таки. Це діти. Дітям треба праздник, увага. Я думаю, що дуже гарно організували. Молодці. Атмосфера яка тут панує? Дуже така. Ах, от так, от аж за душу беру. Так, впечатляє. Молодці. І вихователі гарні, і дивляться за дітками. Дуже гарно. Що ви бажаєте діткам? В першу чергу миру. І щоб вони раділи завжди, і нас радували, щоб було все добре. Розвідкою свята став великий святковий торт, біля якого і діти, і дорослі в дружньому хороводі виконали традиційну, всім відому з дитинства пісеньку «Коровай». То що ж ви бажаєте сьогоднішнім іменинникам і, звичайно, їх батькам? Іменинникам, батькам
працівникам садочку, в кого теж іменини, в кого теж було свято, вони ж теж тут приймають участь як іменинники. Хочу побажати здоров'я, щастя, поводів для радощі, для улибок, всього самого найкращого. Звичайно, хочу побажати мира і гарних новин для всіх нас. І все буде добре. До цих щирих вітань доєднуємось і ми. Бажаємо всім іменинникам, аби їхні мрії здійснилися. Діти росли здоровими і щасливими під мирним небом України. А батьки приділяли їм максимум уваги, як от сьогодні. Аби міцним завжди було родинне коло, бо тільки в єдності наша сила і незламність. Миру всім нам і Божого благословіння. Тамара Шарапанівська, Богдан Бездітний, телекомпанія КЕТ.